пам'ять загиблих воїнів, наших захисників, ті, хто вдячний. Дитинами, військовими побратимами, з якими сьогодні. Час праці по звільненню Донецької області під селищем Нижня Кринка неподалік Орлівки стали на привал, і в цей час до них прилетів залп артилерії, реактивної артилерії «Град» зі сторони сепаратистів і накрило. З Сергієм ми познайомилися десь, мабуть, починаючи з весни 2014 року, коли мій друг Олександр Черніков пішов по мобілізації служити в 25-ту бригаду, він потрапив у роту до Сергія. Так як ми познайомилися з Сергієм, ми чим могли допомагали цій роті, тому що спочатку була там складна ситуація зі спорядженням там і з усіми іншими речами. І так вийшло, що в цій роті зібралося дуже багато хороших, добрих, світлих людей, щирих патріотів, які ні на мить не замислилися, коли їм прийшли повістки, вони одразу пішли, просто тому що вони повинні були виконати свій обов'язок. Ми зустрічалися з Сергієм декілька разів. Було видно по очах, що це добра людина, це людина, яка любить Україну, це великий патріот. Це людина, насправді, дуже би зараз стала в пригоді нашій країні, тому що у всіх у них було дуже багато задумок, багато планів в житті. І я думаю, що вони би могли дійсно багато зробити для України, якби вже і в мирному житті. На жаль, багато із них померло. Загинули і мій друг, і Сергій. Благословляючи і освячується пам'ятна дошка ця герою України Шевчуку Сергію. В пам'ять його подвигу за мир на нашій землі в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, окроплення водою цієї свячини. Амінь. Вічні амінь. Помилуй нам, відтоді на землі, хліб нас насущний дай нам. Ініціатива вдови. Которую мы поддержали тоже, и то мероприятие, которое сегодня происходит, оно является тоже одним из знаковых для нашего города. Народ, который не имеет памяти, не имеет будущего. И подобные вещи должны, мы обязаны увековечивать память тех людей, которые отдали свой гражданский долг до последнего, до такой степени, что они отдали даже свою жизнь для того, чтобы был мир на этой земле, для того, чтобы дети ходили в школу, в садники, для того, чтобы люди мирно трудились, для того, чтобы наша страна развивалась и шла вперед, чтобы мы могли жить. Благодарна Богу за то, что Он мне подарил встречу с Сергеем, с таким настоящим мужчиной, с человеком, который навсегда останется человеком с наивысшей духовностью, с наивысшими ценностями в жизни. Я прошу ценить те жертвы и те поступки, которые делают ради нас, мирных людей. Все воины, погибшие и здравствующие, я прошу это ценить, не забывать, быть достойными.